Знайшла роботу на чужині за 10 днів. Чернівчанка Тетяна Величко зізнається, засинала і прокидалася з однією думкою – якнайшвидше працевлаштуватися. Дівчина розповідає, працює із 16 років, так її виховали. А ще не хотіла зловживати гостинністю родини, яка її прихистила в Швеції. Доля помітила наполегливість Тетяни і вже зовсім скоро після приїзду дівчину взяли на роботу в місцевий готельно-ресторанний комплекс. Як їй працюється, що входить до обов'язків та про що мріє українка, що залишила серце вдома. Наш наступний сюжет. Хочу показати вам свою роботу. Позаді нас знаходиться шведський типовий стіл. Там є тепла їжа, з цієї сторони кава, чай, соки, стаканчики. Також там є у нас мюслі, фрукти. 11 березня чернівчанка Тетяна Величко сіла в автобус у рідному місті, а 13-го ввечері була у Стокгольмі. Там її прихистила родина поляків, яка мешкає у Швеції понад 15 років. Перший місяць дівчина жила у них безкоштовно. Моніка, її чоловік Ендрик та син Антик ставилися до неї як рідної. Проте засинала і прокидалася вона з телефоном. Каже, моніторила вакансії 24/7, бо не звикла бути тягарем. І одного дня знайшла оголошення. Готель організовував концерти на підтримку України і шукав кухарів, які б готували українські страви. Таня прийшла співбесіду і отримала контракт на 3 тижні з можливістю продовжити роботу на постійній основі. 3 тижні ми ліпили вареники, деруни жарили, борщ варили, львівський сирник пекли, ну, різні страви наші національні. І по закінченню контракту, по закінченню роботи нам сказали, що нас переводять на сніданки, з дівчатами-полячками будемо працювати. Дівчина згадує, всі казали, про роботу за фахом не мрій, бо не знаєш мови. І перші тижні справді було нелегко, каже Таня. Спілкувалася з онлайн-перекладачем та жестами. Зараз трохи освоїлася. Її завдання – нагодувати відвідувачів сніданком. Тож українка якнайперше вивчила, як шведською буде сир, шинка, хліб, кава, чай, назви фруктів та основні фрази для розмови з клієнтами. Колектив в них мультинаціональний. Є грузини, греки, американці, індійці та африканці. І кожен пам'ятає, як важко починати з нуля в чужій країні. Тому підтримували і допомагали. З розумінням ставилися й шведи, говорить чернівчанка. Шведи, в них може 200 разів на день, вони можуть сказати «альтбро». Я зразу не розуміла, що таке «альтбро», «бро». Я думаю, якийсь брат, «бро», «братани». Не знаю. А оказалось, типу, що це означає, в тебе все добре. І вони через кожних 10-15 хвилин можуть підходити і запитати, тебе все добре, і можуть так по спині побстукати, там, обійняти. Так. Пощастила українці із родиною, яка її прихистила. Але працевлаштувавшись, Таня хотіла орендувати окреме житло, аби не бути тягарем. Втім, господарі запропонували залишитися. То молодший є, брат прийшов, пані, так? То есть телевізор, так, журналістом. О, привіт! Привіт! Таня зізнається, сплачує за житло символічні гроші, проте намагається допомагати по господарству. Вони з Монікою прибирають, готують. Нещодавно консервували огірки та варили яблучний джем. Влаштовують і посиденьки з дівочими розмовами. Часто всі разом катаються на великах та відпочивають за містом, готуючи гриль. Мені подобається жити з Танією. Вона дуже мила. Вона приїхала до нас через війну. І я радий, що вона живе з нами, бо тут безпечно. Ми завжди разом проводимо час. Коли я їхав у відпустку, ми обнялися, і вона пішла на роботу. Я дуже сумував за нею. Наш син Таню дуже любить, вважає за старшу сестру. Завжди, як повертається зі школи, кричить їй вітання, підходить, обіймає. Ми з Тетяною маємо багато спільних тем. Вона розповідає нам про Україну, ми їй про Польщу і Швецію. Вона навчається чогось від нас, а ми від неї. Зараз у Швеції майже 44 тисячі українців, які отримали тимчасовий захисток. З дня подання документів до міграційної служби біженці отримують право на матеріальну допомогу та житло. Зазвичай це гуртожитки. Людина може й сама орендувати квартиру, але тоді сплачуватиме з власних коштів. Щодо фінансової підтримки, то це 2100 крон щомісяця на дорослу людину. Виплати на дітей від 900 до 1500 крон щомісяця залежно від віку. Цих грошей має вистачати на одяг, взуття, меддопомогу, ліки. Але
але прожити на них важко, бо Швеція – країна дорога. Наприклад, літр молока – 15 крон, а півкилограмовий буханець хліба – понад 20. Водночас для українців зараз безплатні невідкладна меддопомога та міський транспорт. Для поїздки у метро і автобусі потрібен лише український паспорт. Треба вірити в себе і свої сили, і ніколи не здаватися, якщо ти щось почав. Треба завжди це доводити до кінця. Я так вважаю, я по такому принципу йду завжди. Дівчина зізнається, на чужині нелегко. На роботі має бути о 6-й, на дорогу понад 1,5 години, тому підйом ще затемно. Таня каже, часто очі відкрились, а мозок ще спить. Але вона не здається. У планах підтягувати шведську на мовних курсах, крім того, як і всі ми, дівчина мріє про якнайшвидшу перемогу України та зустріч із чоловіком. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».